Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Півсотні миколаївських строковиків поповнили лави Збройних сил України. Я хочу стати гідним захисником своєї вітчизни. В Миколаєві у власній квартирі виявили тіло літньої жінки із слідами насильницької смерті. Студенти та ветерани антитерористичної операції змагались у козацьких іграх. Головна мета – плекати патріотичні почуття у нашої молоді і розвивати здоровий дух. В Миколаєві урочисто провели до лав Збройних сил України півсотні призовників строкової служби. Захід відбувся на вже традиційному місці біля пам'ятника героям-ольшанцям. На площі біля меморіалу героям-ольшанцям цього ранку велолюдно. Провести хлопців до війська прийшли рідні та друзі. Призовники називають різні причини, чому вирішили піти служити. Я хочу стати гідним захисником своєї вітчизни. В свою чергу я маю вищу юридичну освіту і мені потрібна армія для того, щоб працювати в державних органах надалі. Від Миколаївщини цього осіннього призову відправляться на строкову службу майже 5 сотень юнаків. Ті, хто має вищу освіту, служитимуть 12 місяців, всі інші – півтора року. Служити хотів, пішов, все провели, все в порядку. Уїхав в Київ. Безпосередньо ця команда буде направлятися в президентський полк України. Буде відправлятися команда у окремий батальйон з командою сухопутних військ і спецпідрозділ Національної гвардії України, який дислоціюється в Києві і в Харкові. Військові комісари додають, за час проходження строкової служби направлятися до зони АТО призовники не будуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України, де ситуація загострюється. Противник надалі зосереджує бойову активність на Донецькому напрямку. За минулу добу зафіксовано 36 обстрілів з боку ворога. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Увечері бойовики двічі впродовж декількох годин обстрілювали з гранатометів і кулеметів наші позиції біля шахти Бутівка. Українські воїни жорстко відповідали ворогу. У результаті цього протистояння отримав поранення військовослужбовець сил АТО. На Приморському напрямку проросійські найманці тричі з гранатометів і кулеметів і один раз з міномету калібру 82 мм били по наших опорних пунктах на підступах до Водяного, а близько 18-ї години застосовували 120-мм міномет біля Павлополя. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 36 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 28 разів вогнем із піхотного озброєння жорстко придушували активність противника. Унаслідок бойових дій один український захисник загинув. Ще один отримав смертельні поранення у результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої. Двох бійців було поранено. Боги війни визначають кращих з-поміж себе. На Чернігівщині тривають змагання артилеристів серед бригад сухопутних військ України. Детальніше про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Третій відбірковий етап змагань на кращу артилерійську батарею Збройних сил підходить до завершення. Зокрема, на Чернігівщині визначають переможців у сухопутних військах. У змаганнях беруть участь 4 різні артилерійські системи. Це реактивні системи залпового вогню «Град», самохідні артилерійські установки, буксирові установки та мінометна батарея. Активні дії артилерійських підрозділів розпочались у 3-й ранку, коли за сигналом тривоги дві конкурсні батареї отримали тактичне завдання та висунулись у визначені райони. Найкраще поки що справляється з усіма завданнями 44-та бригада. Вони це найголовніші наші конкуренти. Вони і в технічній частині набрали добрі бали, і з фізичної підготовки також в них дуже хороші бали. Але чим сильніший супротивник, тим цікавіше грати. На завершальному етапі змагань артилеристи вирішують комплексне завдання. Якщо зробити помилку в будь-якому одному завданні, врешті-решт останнє завдання буде вирішено невірно. Фінал конкурсу артилерійських батарей Збройних сил пройде на полігоні в Дівичках Київської області наприкінці жовтня. Олександр Штупун, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Друге і поки що останнє народне віче, скликане відстороненим міським головою, відбулось на головній площі міста. Олександр Сінкевич ще раз закликав городян збирати підписи за перевибори депутатів міської ради та очільника міста.
В порівнянні з минулими народними зборами, які відбулись тиждень тому, цього разу людей прийшло менше, але настрій та мета не змінилися. Звісно, це правильно, що люди виходять зараз, тому що від людей зараз все залежить. Якщо люди будуть мовчати, то нічого від них не буде залежати. Треба виходити і доказувати те, що ви праві. Учасники народного віче впевнені, дестабілізація політичної ситуації в місті – справа рук недоброзичливих депутатів, яких необхідно переобрати, адже демократія передбачає владу народу. В таких випадках, в даний момент, коли його уволили без согласия людей, люди ж за нього голосували, от я вважаю, це неправильно. Должно все рішатися голосуванням. Люди повинні, раз вони вибирають, то вони повинні і проголосувати проти. Для петиції, яку хочуть відправити до Верховної Ради, необхідно не менш ніж 10% підписів – городян, які можуть голосувати. Нам потрібні реальні дії. Реальні дії, щоб ці підписи, які ми з вами зібрали, ми дамо один місяць Верховній Раді на те, щоб вона оголосила дату позачергових виборів. Якщо вона це не зробить, ми будемо вже діяти на іншому рівні. Ми здивуємо Україну, я впевнений, це буде сюрприз для нашої Верховної Ради. Олександр Сінкевич заявив, що не бачить необхідності надалі скликати народне віче. Його команда сконцентрує сили на роботі в юридичній площині. Також він запевнив миколаївців, що обов'язково братиме участь у позачергових виборах міського голови. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулось чергове засідання клубу директорів. Про що цього разу спілкувались миколаївські підприємці – далі у відеоматеріалі. Минулого тижня члени клубу директорів взяли участь у другому одеському інвестиційному форумі. На сьогоднішній зустрічі підприємці підбили підсумки та обговорили подальшу співпрацю з одеситами. Найголовніше – це хороший нетворкінг. Нам вдалося завести контакти з цікавим підприємцем. Это как раз тот проект, на который мы берем курс, равняемся. И Николаевского клуба директоров четкое желание создать подобный акселератор бизнеса в нашем городе. Когда собираются предприниматели из разных сфер, люди творчества, культуры, и создают новые продукты. Розробили план роботи над цільовими групами клубу директорів. На сьогодні вже є 4 категорії. В первую очередь это молодые стартаперы, ребята, которые хотят заняться бизнесом, у которых есть идея, но они, возможно, не знают, как реализовать ее или не обладают достаточным ресурсом. Вторая группа – это уже предприниматели, которые имеют бизнес и заинтересованы в активном развитии, поиске рынка. Третья группа – это предприниматели, которые заинтересованы инвестировать. И четвертая – это бизнесы, которые заинтересованы больше становиться в публичную плоскость. У майбутньому для них розроблять окремі маркетингові програми. Також обговорили план роботи на рік. Сьогодні будемо обговорювати, проговорювати ряд моментів по нашому совместному проєкту «Одноклубників» та проєкт «Snowsync», в якому ми пропонуємо онлайн-обучення, онлайн-курси для всіх інтересуючихся розвитком. Наступного разу члени клубу директорів заслухають презентацію бізнесмена, який збудував власне підприємство за 3 місяці. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 3% українців хворіють на цукровий діабет. Понад 5 тисяч жителів Миколаївської області інсулінозалежні, і щороку ця статистика зростає. В обласній лікарні відбулась конференція «Права та обов'язки пацієнтів з цукровим діабетом у нових умовах». Цукровий діабет – тяжке, хронічне, прогресуюче захворювання, яке потребує лікування протягом усього життя. На сьогодні в Україні працює програма реімбурсації препаратів інсуліну. До впровадження такої системи інсулін громадяни отримували безпосередньо в лікарнях. Відпуск інсулінів відбувається за рецептами. І пацієнт йде в аптеку і отримує за рецептом інсулін. Інколи він отримує інсулін безкоштовно, інколи є відшкодування. Пацієнти отримують 100% інсулін, який вони потребують. Раніше ми забезпечували їх за тендерною процедурою, але це дуже вже старіла методика забезпечення. У всьому світі забезпечують пацієнтів через рецептурну систему, і ми перейшли на рецептурну систему. На заході мова йшла і про права пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет. Законом України з основ охорони здоров'я передбачено, що в разі необхідності громадянин може звернутись до будь-якого лікаря-спеціаліста. Особисто в сільській місцевості не всі ендокринологи візьмуть направлення психотерапевта, степового лікаря,
зверніться до району. Не підходить вам райони вашої області. Ви можете звернутися до іншого. Це у вас передбачені програми. Романові Власенку 33 роки. На цукровий діабет він захворів у 6 років. Чоловік розповідає, живе повноцінно та намагається на власному прикладі показати оточуючим, що така недуга – це не є проблема. Попри захворювання, Роман веде активну громадську діяльність. У мене не було такого якби життя до чи після діабету. Насправді немає особливих проблем жити з діабетом. Головне – вміти контролювати свій стан здоров'я, от рівень цукру. Ну і вести активну позицію, активний спосіб життя. Дуже в цьому допомагає якраз спорт і якби взагалі активна громадська позиція також. У разі виникнення питань щодо забезпечення препаратами інсуліну за програмою реімбурсації, варто звернутися до лікаря-ендокринолога поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці розслідують вбивство 80-річної бабусі. Скривавлене тіло знайшли у власній квартирі потерпілої. Поліцейські розшукують злочинця. Стареньку виявила сестра, яка прийшла навідати родичку. Вхідні двері оселі були відчинені, речі розкидані по квартирі. У коридорі лежала скривавлена домовласниця. Правоохоронці виявили ознаки насильницької смерті від удару ножем. На місці працювали експерти-криміналісти. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Наразі правоохоронці вживають заходів щодо встановлення та затримання вбивці. Україна – гуманна країна. Під таким гаслом на вулиці Соборній зібрались понад сотню містян. Як миколаївці долучились до всеукраїнського маршу за права тварин, розкажуть наші журналісти. До акції містяни долучались цілими родинами. Серед учасників маршу – Ясміна Слободянюк. Боротися за права тварин вона прийшла разом із сином та трьома домашніми улюбленцями – Рулею, Адель та Кристиною. Да, актуально, это очень важно, они не могут сами за себя постоять. Они могут нам только помогать, но мы должны их защитить хотя бы немножко, хотя бы как-то, хотя бы показать, что они такие же живые души, как и другие, как и люди, только не могут говорить. Головна мета маршу – захистити права усіх тварин на території країни. Учасники виступали проти полювань заради розваги, утримання чотирилапих у цирку та зоопарках, використання натурального хутра. Люди поддержали, много студентов пришло, а это очень много пенсионеров пришло. Меня радует, что приходит именно молодежь на сегодня на такие акции, потому что за молодежью будущее нашего города, и именно молодежи жить в том городе, который мы сейчас, который мы хотим построить, понимаете? И я, в принципе, я довольна мероприятием, очень. Під запальні гасла із плакатами, повітряними кульками та листівками активісти маршем прокрукували Соборною. Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Учасники акції запевняють, тварини – це не просто матеріал для задоволення людських потреб, а справжні товариші та брати. Безумно позитивную энергию, безумное удовольствие, когда ты приходишь с работы, тебя встречают, тебя ждут, когда вечером ты уставшая, уже вроде ничего не хочется, а нужно идти гулять. Идешь и гуляешь, и свежим воздухом дышишь, и эмоции получаешь. То есть те, которые приносят эмоции, к сожалению, люди редко такие эмоции приносят. Результатом акції став мітинг учасників у Каштановому сквері та підписання меморандуму. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Южноукраїнську відбувся перший фестиваль козацької слави. Під час святкових заходів містянам нагадали, чим особлива Буська земля та чому треба боротись за її історичні місця. На концертному майданчику збираються перші глядачі – українські пісні, народні танці та демонстрації екстремальних козацьких вмінь. Козаки попереджають, на цих землях можуть і загартувати, і згуртувати. Кожен козак України має розуміти, що на Покрову він має бути тут, безпосередньо.
в цих урочищах, в яких раніше була найбільший адміністративний центр Бузько-Гардовської Поланки. Слідкує за бузькими подіями і американський фотограф-журналіст Марк Айзек. Працює в Україні він за програмою міжнародного обміну і збирає матеріали для кількох проєктів. Цікавиться й подіями сучасної історії Бузького Гарду, тож на концерті він не випадково. Як тільки ми приїхали в Миколаїв, ми почали збирати різні історії, які важні і зв'язані з водою для жителів Миколаївського регіону. І нам сказали, що є така історія, зв'язана з цією ситуацією, ми вирішили її більше дослідити і приїхати. Матеріал, який Марк Айзек збиратиме протягом 9 місяців, стане частиною документального фільму. Його зможуть побачити як українці, так і жителі інших континентів. Проте спостерігання за творчістю на сцені – не єдина мета заходу. Організатори сподіваються, такий фестиваль спроможний не лише зберегти українські козацькі традиції. Розвиток нашої культури, розвиток от таких от фестивалю такого, він приведе до того, що на це місце звернуть увагу чиновники не тільки України, а звернуть увагу і природоохоронці, і люди, які опікуються вивченням історії. Історія боротьби за Бузький Гард триває не одне десятиліття. Екосистема каньйону і нечисельні історичні розвідки розмежували громадою місцевих енергетиків. Проте активісти продовжують боротись за національний парк. Ми їздили на острів Клепаний, встановили там пам'ятну табличку на захист Бузького Гарду. Це ви повинні розуміти, що для справжнього козака це така сакральна дія, тому що тут багато десятків, навіть сотень поколінь наших прадідів захищали цю землю. Ми боремося за врятування річки Південний Буг. І то захід, який сьогодні відбувся, в тому числі і встановлення такої символічної таблички, це таке започаткування ідеї, що там, на тому місці, буде відновлена церква, яка була за часів козаків. Організатори фестивалю наголошують – збережемо козацьку славу, збережемо і Бузький Гард. Ганна Бадіна, Євгенія Голубова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Козацькі ігри серед молоді та воїнів антитерористичної операції. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського влаштували спортивні змагання. Захід проводять вдруге. Які саме ігри організували для учасників та хто переміг – далі у сюжеті. Ініціювали ігри миколаївські активісти разом зі співробітниками факультету педагогіки та психології. Це захід – можливість нагадати молоді, що вони нащадки козаків, запевняють організатори. Головна мета – плекати патріотичні почуття у нашої молоді і розвивати здоровий дух. Участь в іграх взяли студенти факультетів педагогіки та психології і фізичного виховання та спорту, воїни АТО та курсанти навчального центру ВМС. Загалом 6 команд. Андрій Романенко тільки не вступив до лав військово-морських сил. Хлопцю 21 рік. Тішиться, що запросили до змагань, адже це гарна можливість випробувати себе та побувати у ролі справжнього козака. Патріотичне виховання потрібно, щоб як-никак, чтить традиції, щоб бути гордим за свою країну, щоб відчувати то чувство, що ти громадянин України, що ти стоїш за цю країну, що участвувати в її житті, участвувати у всіх мероприятиях як-то. І культуру, я вважаю, потрібно підтримувати взагалі наше державство. Штовхач, притягування канату, підкова. Організатор обрав найпопулярніші козацькі ігри. Вони концентрують увагу, зміцнюють м'язи рук та ніг. Такі ігри знайомлять молодь з українською історією, вважає отаман Сергій Параскун. Зніми шапку, вона дійсно має дуже давню традицію. Чому? Тому що раніше, коли не було такого розвитку, як кур'єри, телефони, всі депеші, всі листи зашивали шапку. І зняти шапку – це дістати ворожого інформацію. Що, що? Справи, справи! Давай, давай, нормально захищаємо. Пішов сливий! Вперед, вперед! Окрім козацьких ігор, для учасників влаштували змагання з міні-футболу. Олександр Обуховський також учасник козацьких ігор. Чоловік – ветеран АТО. Воював у Пісках та Авдіївці. З 2016-го демобілізований. Сьогодні грає з побратимами, членами громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Його команда змагалася зі студентами. Забігався трошки вже возраст. Враження, дуже гарні враження, хороша команда. Так, ми програли, але ми грали не на гру, ми грали
Ой, від душі. У виші подібні козацькі ігри планують організовувати і надалі. До них залучатимуть студентів із інших факультетів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на стадіоні парку «Перемога» відбулися фінальні матчі чемпіонату області з футболу сезону 2017 року. У фінальних іграх брали участь 6 команд Миколаївщини – вища, перша та друга ліга. Мета змагань у такому форматі – популяризувати футбол та заохотити до участі нові команди. За результатами гри другої ліги з рахунком 4-1 перемогла команда «Мілан». У першій лізі «Люкс Агро» 2-1, вища ліга «МФК Первомайськ» – рахунок 7-1. Это итог для того, чтобы мы посмотрели те команды, которые участвуют в разных лигах, что сегодня представляет Николаевский футбол и как он развивается. Это самое главное для нас. Почему? Потому что с малого начинается большое. І наразі це всі новини. Ми надалі спостерігаємо за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.